цьому місті гармонійно поєднується мистецтво, природа та культура. Тут знаходиться найбільший приватний маєток у США, компанія з виробництва синтезаторів, а своє місто гордо називає себе півним містом США. Вітаю, мене звати Сергій. Давайте разом прогуляємось по Ешвілю і зрозуміємо, чому це місто таке особливе. Місто Ешвіль знаходиться у західній частині Північної Кароліни, серед гір Блу Річ, що є частиною хребту Апалачських гір. Місту майже 230 років, та його населення становить близько 100 тисяч людей. Перше знайомство з містом зазвичай розпочинають з урбаністичної стежки, яку також інколи називають музеєм Ешвілю під відкритим небом. Ця стежка є уявним маршрутом поміж 30 скульптур та витворів мистецтва, що були створені місцевими митцями, які присвячені видатним мешканцям та знайомлять вас з багатою історією міста. Слідуючи цим маршрутом, ви знайдете бронзові скульптури, що присвячені архітектору міста, американській жінці, що саме тут перша в Україні отримала медичну освіту, фігури скрипалів та танцюристів, що символізують багату музичну спадщину регіону. На стежці також можна знайти збільшену копію праски, якими на початку ХХ століття користувалися у місцевих бізнесах по пранню. Або взуття відомого американського новеліста Томаса Вулфа, який народився та творив тут. Не турбуйтеся, якщо прогулюючись по Ешвілю у вас закінчиться енергія, тут багато ось таких станцій, де можна підійти і підзарядитися. Все, тепер є енергія гуляти далі. Здогадаєтесь, якому іншому відомому американському письменнику, майстру коротких розповідей присвячена ця скульптура, що зображає годинник та гребінець. Вірно, це предмети з історії під назвою «Дари волхвів», написаної Вільямом Сідні Портером, більш відомим своїм псевдонімом О. Генрі. О. Генрі поховано саме у Ешвілі, на кладовищі Ріверсайд. Сьогодні його могила стала тихим місцем пам'яті для шанувальників літератури. Взагалі, Ріверсайд кладовище – одне з найстаріших і найкрасивіших історичних кладовищ у Ешвіль. Воно розташоване на пагорбах біля річки Френчборд і більш нагадує парк, ніж традиційний цвинтар. Окрім О. Генрі, тут поховано відомого американського письменника Томаса Вульфа та ще декілька десятків відомих та значущих для регіону осіб. Кожному з нас відома ось ця пісня під назвою «Попкорн», записана у 1969 році композитором Гершоном Кінгзлі. Або ось цей саундтрек до «Поліцейського з Беверлі-Хіллз», записаний у 1984-му Гарольдом Фальтмаєром. Але впевнений, ви не здогадувались, що спільного у них є з містом Ешвіль. Справа в тому, що тут довгий час жив і творив винахідних синтезаторів Боб Муг. Саме за допомогою цих синтезаторів були записані ці та багато інших відомих нам хітів. Синтезатори Муга і особливо його модель Міні-Муг – це інструмент, що у 1960-х роках повністю змінив електронну музику. Відомі нам Роланд і Ямаха з'явилися 10-15 років пізніше. І в місті розташований інтерактивний музей, який присвячений Бобу Мугу, винахіднику, та його винаходам-синтезаторам. Якщо ви шанувальник музики та її історії, ви зобов'язані відвідати цей невеличкий музей. А в цьому закладі, на відміну від традиційних музеїв, експонати не за склом. І в Ешвілі є музей пінболу, де розташовано більше 80 автоматів, і ти за один вхідний квіток на цілий день купляєш вход і можеш грати майже на всіх автоматах. Є дуже деякі раритетні старі, вони тільки для дисплею, але дуже класне і колоритне і жваве місце. Пінбол став популярним у США ще в 1930-х роках, але справжній бум почався у 70-80-х роках. Серед машин у музеї можна знайти тематики фантастики, коміксів, рок-музики, популярних фільмів.
Деякі автомати виставлені тільки для огляду, адже їм більше ніж 75 років. Кожна машина має унікальний дизайн, світлові ефекти та механіку гри. Від музики та розваг переходимо до архітектури. В місті Ешвіль знаходиться базиліка Святого Лоренса, одна з найкрасивіших і найунікальніших історичних будівель. Це католицька базиліка, відома своєю незвичайною архітектурою та величезним куполом, що не підтримується жодною внутрішньою колоною. З висотою куполу 18 метрів та шириною в 25 метрів це один із найбільших самонесучих цегляних куполів у Північній Америці. Через відсутність колон інтер'єр виглядає дуже просторим і світлим. Архітектор Рафаель Гуаставіно настільки пишався цією будівлею, що його після смерті поховали всередині базиліки поруч з алтарем. Одним із найкреативніших районів Ешвілю є мистецький річний дистрикт, де старі промислові будівлі перетворилися на магазини, музеї та арт-простори. Річковий мистецький район Ешвіля – це живий, дихаючий творчий коридор, сформований серед колишніх складів, які розташовані вздовж річки Френч-Брод. Це місце, де художники натягують полотна, зварюють і кидають глину в просторах, які завжди відчинені для відвідувачів, та запрошують спостерігати за процесами зблизька. Сьогодні тут працює більше 200 митців у багаточисленних будівлях. Річковий мистецький район не виглядає як глянцевий туристичний центр. Цей творчий район розміщений у старих складах, що вкриті мюралами, де повітря пахне фарбою та деревом. Прогулюючись по цьому мистецькому району, ми дивувалися стилю цього району. Напівзруйновані будівлі, але працюють, є клієнти, вони відчинені, митці працюють. Але потім ми згадали, що тут 1,5-2 роки тому був дуже сильний ураган Хелена, що пошкодив Ешвіль, і особливо цей район, бо він біля річки. Вода піднімалася на декілька метрів, і зараз багато бізнесів ще намагаються відновитися, відбудуватися, тому такий вигляд вона має. Ураган Хелен був потужним і руйнівним тропічним циклоном, який спричинив масштабні катастрофічні руйнування та численні жертви на південному сході Сполучених Штатів наприкінці вересня 2024 року. Весь мистецький район Ешвілю опинився під водою, близько 80% будівель були зруйновані. Багато бізнесів досі не відбудувалися, сліди повені видно на кожному кроці, але життя потроху повертається у цей район, і деякі павільйони вже працюють. В цьому районі ми зайшли в один з великих павільйонів, де просто нескінченні ряди з поличками і витворами мистецтва від різноманітних артистів. Просто неймовірно. Можна годинами тут блукати і насолоджуватися цими видами і фантазією інших людей. В павільйоні Маркві виставлено на продаж неймовірну кількість вінтажних, антикваріатних та сучасних витворів мистецтв від місцевих художників. Тут можна знайти кераміку, вироби зі скла, фотографії, скульптури та ще багато чого. І хоча вона знаходиться не у мистецькому районі, а майже у центрі міста, художня студія та галерея Lexington Glassworks є одним із найцікавіших прикладів ремісничного мистецтва міста.
Мета засновників студії була створити відкриту майстерню, де люди можуть не тільки купувати мистецтво, але й бачити, як воно народжується. У робочі години тут можна побачити печі з температурою понад 1100 градусів Цельсію, процес видування скла через металеву трубку, формування ваз, келихів, ламп та скульптур. Майстри постійно ведуть бесіду з відвідувачами, пояснюючи кожен крок виробництва чергової вази чи тарілки. Всі вироби зрештою їдуть до замовників або опиняються на поличках галереї. Власники закладу також заохочують маленьких відвідувачів прогулятися по галереї та пошукати приховані сюрпризи. Якщо малечі вдається знайти всі схованки, то вони отримують невеличкий символічний сюрприз. Did you say thank you? Ще одним відомим районом міста є Вест-Ешвіль – район із власною неповторною атмосферою. Розташований на дорозі Хейвуд-Роуд довжиною 2,5 милі, цей модний район має достатньо кав'ярень, магазинів, тату-салонів та барів, щоб заповнити ними цілий день. Тут ви також знайдете величезну кількість різнобарвних мюралів, якими місцеві художники прикрасили стіни будівель. Вест-Ешвіль сповнений унікальних скарбів та творчих особистостей, яких ще належить відкрити. Як згадувалось, Ешвіль також називають пивним містом США. Воно отримало це ім'я через надзвичайно сильну культуру крафтового пива. Для міста з населенням близько 100 тисяч тут одна з найвищих концентрацій пивоварень у США. У місті та навколо нього працює 30-40 крафтових пивоварень. У регіоні чиста гірська вода з Blue Ridge Mountains, яка ідеально підходить для пивоваріння. І якщо раптом вам набридне насолоджуватись пивом у традиційних барах, ви зі своєю веселою компанією можете проїхатись по вулицям міста ось на такому барі на колесах. Ешвіль відомий не тільки своїми горами, виставками та пивними барами. Місто приймає активну участь у розвитку технологій, освіти та підтримки молодих інноваторів. Тут знаходиться UNC Ешвіль – невеликий державний університет, який відомий своїм фокусом на ліберальній освіті, науці та STEM-програмах. STEM-програма – це освітній напрям, який об'єднує 4 ключові сфери – науку, технології, інженерію, математику. А за моєю спиною знаходиться майданчик, на якому змагаються роботи, що були побудовані школярами старших класів. Саме у будівлях університету проходять етапи First Robotics Competition – одні з найвідоміших змагань роботів у світі. Якщо ви вперше чуєте про ці змагання, то ось вам коротка довідка. У змаганнях приймають участь команди старшокласників, яким дається 6 тижнів, аби спроєктувати, зібрати та запрограмувати роботів. Під час самих змагань 2-3 команди об'єднуються у альянси, червоний або синій, та виконують різноманітні конкретні завдання. Кожного року вони міняються. Роботи повинні автономно та під керуванням водіїв збирати предмети, кидати м'ячі, долати перешкоди. Такі змагання не тиха технічна подія, а справжнє шоу. Тут трибуни з глядачами, музика і світло, команди з прапорами, переживання та емоції. Команди-переможці мають нагоду потрапити на змагання серед штатів і навіть на світові фінали. І наостанок хотілося б згадати, що Ешвіль знаходиться на Blue Ridge Parkway – одній з найкрасивіших панорамних доріг Сполучених Штатів.
Ця панорамна гірська траса має довжину близько 755 км та з'єднує два національні парки – Great Smoky Mountains та Shenandoah. Дорога проходить через гірський хребет Blue Ridge Mountains, одну з найстаріших гірських систем у світі. Ці гори старші за Еверест чи Альпи. На маршруті розташовано близько 200 оглядових майданчиків, більше 100 мостів та багаточисленні туристичні стежки. За цей візит нам не вистачило часу, щоб відвідати Білтмор – найбільший приватний маєток у США, побудований наприкінці 19 століття. Його розкішний замок налічує понад 250 кімнат і виглядає як справжній європейський палац серед гір Північної Кароліни. Сподіваємось, колись в майбутньому ми зможемо детальніше розповісти вам про це особливе місце Ешвілю. Ешвіль – це місто контрастів, де старовинна архітектура поєднується з творчою енергією і сучасною культурою. Тут мистецтво, технології та природа зливаються в один унікальний стиль життя. Це місце, яке надихає, дивує і точно залишає після себе враження. Дякуємо за те, що провели тут з нами час. Ставте вподобайки та залишайте коментарі під цим відео. До зустрічі у нових подорожах!